Героїв АТО увічнять у марках. «Укрпошта» почала випускати поштові марки і конверти із зображення героїв України, які загинули на Донбасі. На марці зібраний образ українського бійця, який воює на Сході, а на конвертах – фото загиблих українських військовослужбовців, яких відзначено званням Герой України. Тираж конвертів – 1 600 000. Перші вже є в продажу у відділеннях пошти. Вирішили робити тим, хто загинув. Я все-таки нам зі свого боку я пробив все-таки всім. Герой України – це Герой України. Живий він чи мертвий. Конверти присвячені Євгену Зеленському, старшому лейтенанту, підполковнику Костянтину Могилко, генерал-майору Сергію Кульчицькому і полковнику Тарасу Суньку. Хочу зазначити, що наймолодший з цих чотирьох героїв – це старший лейтенант Євгеній Зеленський, який загинув під час виведення своєї групи і захищаючи своїх підлеглих